Вітаю усіх глядачів YouTube-каналу «Факти СІТВ». Мене звати Анастасія Кожушко, і сьогодні говоримо про таку тему. Ввечері 6 грудня президент Венесуели Ніколас Мадуро офіційно заявив про анексію частини Гаяни. Тож сьогодні ми разом з істориком Павлом Гайнижником поговоримо про історію цього конфлікту та чим такий важливий цей регіон Гаяни. Вітаю! Доброго дня. Перше, хотіла спитати про історію цього конфлікту, коли він розпочався. Насправді цей конфлікт триває вже досить довго, або, скажімо, не конфлікт, а претензії. Я хочу нагадати, бо про Венесуелу наші глядачі більш-менш чули, а Гаяна – це кооперативна республіка, і вона є на Атлантичному океані, і це англомовна країна. Більшість її мешканців складають гаяно-індуси, а також африканці, і вона є єдиним членом британської співдружності націй з країн Південної Америки. І важливо, що розуміти, що наприкінці 19 століття Венесуела вже оголошувала свої претензії на територію британської Гвіани, тоді була вона членом, і так само на цій території, на захід від річки Есекібо. Після того, як там були виявлені поклади золота та алмазів. І в 1899 році міжнародний арбітраж у цьому суперечці виніс рішення на користь Британії, тому що тоді ця територія ще належала до Британії, і таким чином цей конфлікт було влагоджено через міжнародний арбітраж і через військову потугу Британії як такої. Однак у 1962 році, за 4 роки до отримання Гаяною незалежності від Британії, Венесуела знов стала вимагати території на захід від річки Есекібо. Це приблизно територія у 160 тисяч квадратних кілометрів, тобто вона складає 3/4 території Гаяни. І що важливо відмітити, що такі претензії висувалися кожним президентом Венесуели до Гаяни. Тобто практично будь-який новий президент завжди висловлював ці претензії. Ну, крім того, що також Сурінам висловлює претензії до південного сходу Гаяни. І знову ж причина, там є наявність нафтових родовищ. В цьому заявці цього разу що послужило причиною? Причиною було те, що нещодавно відносно, тобто у 2019 році, у Гаяні було виявлено великі нафтові родовища, в тому числі у її територіальних водах. І економіка Гаяни отримала бум. От 3 роки поспіль економіка зростала більше як на 40% на рік. А в Венесуелі, чия власна нафтова промисловість перебуває у стані близькому до краху і катастрофи, через корупцію і погане адміністративне управління є криза фінансова, економічна. Отже, таким чином Венесуела вирішила вчергове через такий спосіб покращити своє становище і заявила права на цю територію, але вся таємниця в тому, що до цієї території якраз і належали би тоді територіальні води, де оця величезна кількість нафти на морі, в океані і захована. Тобто, таким чином, недолугість венесуельського керівництва намагається об'єднати націю під приводом війни і відволікти власний народ від практичного зубожіння, що нагадує, звісно, путінський варіант. І також мушу також нагадати, що президент Венесуели Мадуро, не визнаний Національною асамблеєю Венесуели повноправним президентом, і його не визнає як президента легітимною більшість країн світу, в тому числі і Україна.
Я хотіла ще уточнити, тобто, ну, ми вже з'ясували, що саме цей регіон Гаяна важливий тим, що там нещодавно знайшли нафту, алмази, золото, а сама Гаяна видобуває ці корисні копалини? Так, Гаяна почала давно вже видобуває золото і алмази, а нафту вона почала видобувати з 19-го року, і про що я нагадував, що її щорічний ВВП зростає на 40%. Тобто вона дуже стрімко йде вгору, і потрібно сказати, що Гаяна посідає четверте місце за показником ВВП на душу населення в Америці, після Сполучених Штатів, Канади та Багамських островів, і є одною з найбільш таких, вона має найбільш динамічний рейтинг покращення індексу людського розвитку з 2015 року. І за даними Світового банку, у 2023 році вона має надзвичайний зріст і економіки, і рівня розвитку населення і покращення його побуту. Хоча, попри те, цього часу ще було мало, і там все ще існує значна частина бідного населення. От хотіла детальніше спитати про населення та сили оборони Гаяни. Взагалі, це велика територія чи ні? Скільки там людей живе? Гаяна – це невелика за чисельністю територія. Складається вона на 97% афрогаянців, 3% американських індіанців, а серед етнічних груп велику вагу мають індогаянці. Це колишні переселенці з Індії, які переселилися під час існування Британської імперії, і вони туди були переселені. Збройні сили Гаяни, з огляду на розуміння світових процесів, світових армій, надзвичайно маленькі. Вони становлять близько 12 тисяч осіб. Але треба враховувати, що цих 12 тисяч – це все разом, це і сили оборони Гаяни, це Народна міліція і Національна служба безпеки. Національна служба безпеки – це те, що в нас вважається поліцією. Тобто всі ці три воєнізовані структури і становлять, так би мовити, озброєну силу Гаяни. Але і вона витрачає на військо 0,8 ВВП. І таким чином сили, звичайно, не співмірні з силами Венесуели. І тим паче, що Мадуро, президент Венесуели, вже відправив військовий контингент до Пуерто-Баріма, тобто на Атлантичному кордоні з Гаяною Венесуели, якраз до тих територій, на які претендує Венесуела. Натомість президент Гаяни Ірфан Алі у своєму зверненні до народу назвав ці кроки помилковими. І Гаяна вже звернулася до генерального секретаря ООН, і просить Раду безпеки ООН розглянути питання про втручання в її внутрішні справи. І це є загроза національної цілісності Гаяни. І очевидно, що Мадуро, венесуельський президент, невизнаний, опирається і взяв приклад з Росії. Тобто ті кроки Росії, які були здійснені щодо, наприклад, українських територій, окупованих тимчасово на Донбасі, схема така сама. Тому що, власне, Мадуро не оголосив анексію цих територій, на які вони претендують. Він оголосив, що там буде створена Венесуельська республіка, і тим людям вже приготовлено роздавати венесуельські паспорти. Тобто схема йде така сама, як Російська Федерація. Після цього наступним кроком буде референдум і анексія. Тобто, фактично, алгоритм дій венесуельського диктатора, він повністю копіює путінську модель розвитку. Тому це не є сюрпризом для світової спільноти. Інша справа, чи проковтне це світова спільнота. Хотіла ще запитати у вас щодо Венесуели, численність їхнього населення та армії, в скільки разів вона перевищує? Населення Венесуели складає близько 30 мільйонів населення, і армія Венесуели перевищує армію Гаяни приблизно о 15 разів.
не враховуючи і рівень підготовки венесуельської армії, тому що вона має досвід боротьби з комуністичним підпіллям, вона має досвід боротьби ведення бойових дій як в джунглях, так і не в джунглях, бо там були збройні сутички і громадянська війна. Тобто рівень підготовки венесуельської армії на зразок вище, ніж гаянської, і не кажучи вже про чисельність і тому подібне. Тому, очевидно, Гаяні потрібна буде міжнародна допомога. І в цьому контексті найбільш на що спирається або сподівається Гаяна, це на Раду безпеки ООН, що Мадуро не рішиться зробити експансію або підірвати Гаяну зсередини. І друге, це на дієву допомогу з боку Сполучених Штатів та Великої Британії. Як ви гадаєте, що буде далі? Як буде далі розвиватися цей конфлікт? Власне, говорити про спробу вторгнення венесуельської армії з серйозного підстав немає, з огляду на те, що Сполучені Штати досить швидко відреагують. Очевидно, буде спроба підірвати цю територію, а це територія цього регіону, щоб можна було уявити, вона більша за Англію. От із середини, за рахунок місцевих колаборантів, сепаратистів та етно-венесуельців, а етноприналежність в цьому регіоні досить відносна, тобто там немає такого поділу, як в класичній етнології, тому що це все колишні території колоніальних держав, і вони створені були штучно, що може зіграти на плюс. Але, тим не менш, все надія лише на різку і рішучу заяву західних демократій, особливо тих, хто близько, це мається на увазі Сполучені Штати, а також сусідні країни. І з другого боку, це чи рішиться Мадуро зробити цей крок? Думаю, що ні, тому що в Венесуелі ще до цих пір існує внутрішня опозиція, і він не визнаний, і це може підірвати Венесуелу, стабільність самій Венесуели. Хоча 94%, як ми знаємо, майже 94% венесуельців проголосувало. Але тут за анексію цієї території, але тут треба розуміти, що референдум насправді складався з 5 питань, і це питання було лише одне з 5. І дуже важливо, як його формулювалося. І таким чином обробка пропаганди зіграла свою роль. Наостанок хотіла запитати, бачу, що у ЗМІ вже з'являється інформація, що до цього конфлікту якимось чином причетний Путін, що це був такий загострення конфлікту, це спроба відвернути увагу світу, світових партнерів, які нам допомагають від війни в Україні. На вашу думку, як ви гадаєте, чи є тут рука Кремля? Та як я згадував вже попередньо, що схема розвитку подій практично повністю копіює кроки Путіна щодо анексії інших територій, зокрема від Грузії, так само від Молдови і від України. Безумовно, путінська дипломатія зробила свій внесок, тому що ми знаємо про тісні взаємини Путіна з Мадуро і путінської дипломатії та економіки з венесуельцями. І це, безумовно, рука Москви, яка, звісно, вдягнута в пальцівки венесуельських історичних претензій, які завжди існували до Гаяни від них. Друге, це, звісно, зовнішньополітична акція Росії з точки зору відволікання від України. Чому? Тому що ми бачимо, як похитнулася увага і розширилося світогляд інших держав щодо уваги до української війни в Україні через ескалацію війни в Ізраїлі. І ми чудово знаємо, що Хамас це також фінансується зброєю і пінем і грошми з Кремля. І це все, як кажуть, долоня з іншими пальцями, але вся ця долоня є кремлівська. І, безумовно, Путін використовує ті точки, які були заморожені. Це тайванська проблема, проблема на Близькому Сході через Хамас, а також через інші ісламо-ізраїльські проблеми, а також африканську карту також ще буде розіграно. До неї додалася південноамериканська. Це, безумовно, на руку Кремлю, і він буде докладати всіх зусиль, щоб
ця напруга вибухнула. Західним демократіям важливо, щоб ця напруга не вибухнула. Ну і нам, звісно, Україні теж будь-який зайвий конфлікт більшого чи меншого обширу на світовій мапі завжди зараз особливо іде відволікання уваги від України. Хоча, звісно, увага не відволічається, але вона зіграє свою роль. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми з істориком Павлом Гайнижником говорили про конфлікт Венесуели та Гаяни. Дякую вам. Дякую вам.